29 жовтня в світі відзначають День боротьби з інсультом. Його мета – привернути увагу населення до проблем, пов'язаних із судинно-мозковими захворюваннями. Щорічно понад 150 тисяч громадян України стають жертвами інсульту, серед яких третина молодша 65 років. Ця хвороба вражає частину мозку, що призводить до поганих наслідків. Вона забирає життя близько 100 тисяч українців щорічно. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого може загинути певна частина мозку. Воно несе загрозу в тому плані, що може викликати інвалідизуючий чин у вигляді не тільки фізичних вад, а й може викликати психічні, фізичні і соціальні проблеми, які в кінцевому результаті стають проблемою і тягарем. Інсульт посідає третє місце в списку хвороб, від яких помирають люди у всьому світі. Аби уникнути наслідків інсульту, варто регулярно відвідувати сімейного лікаря та систематично проходити відповідні обстеження. Людина повинна звертатися до сімейного лікаря, який повинен моніторити тиск, артеріальний тиск, давати аналізи крові. Якщо є порушення, то давати ліки, які приведуть до того, що тиск буде в нормі, будуть даватися препарати для розрідження крові, будуть даватися препарати для зниження рівня холестерину, для зниження рівня цукру. І це все убереже пацієнта від виникнення таких серйозних проблем. В зоні ризику перебувають люди різного віку та статі, ті, що мають супутні хвороби, та начебто здорові громадяни. Симптомами інсульту є ряд чинників. Це така проблема, яка потребує цілої команди фахівців, і допомогу потрібно надавати вже на догоспітальному етапі, починаючи із виклика швидкої допомоги. Якщо раптом у когось виникне якесь порушення мови, перекос обличчя, слабкість в якійсь руці, нозі, то це треба негайно телефонувати і їхати в найближчу лікарню. Також в народі існує поняття перенести інсульт на ногах. В такому випадку існує відповідний алгоритм дій. Існує у народі таке поняття, як перенесений інсульт на ногах. Якщо, наприклад, людина все життя живе, ніколи не звертається до лікаря, прожила певний вік, у неї є певні порушення, да? Ну, наприклад, є гіпертонічна хвороба, тобто вона ходить все життя, не вимірює артеріальний тиск і не знає, в яких межах він знаходиться. А якщо він вже виходить за межі допустимих норм, то це вже може призвести до інсульту. Якщо вчасно виявити це порушення та призначити відповідне лікування, можна уникнути плачевних наслідків. І якщо пацієнт привезений у тромболітичному вікні, ми можемо вести препарат, який має здатність розчинити цей тромб, не лишаючи наслідки для мозку і не лишаючи інвалідизуючі чинники. І, зокрема, да, ми можемо, просто повинна бути в лікарні комп'ютерна томографія. Наприклад, в нашій лікарні ми робимо ургентно навіть МРТ обстеження головного мозку, що не роблять в жодній лікарні області. Тож потрібно дбати про своє здоров'я та систематично відвідувати лікарів, адже ніхто не подбає про вас краще за вас самих.